Уже понад два десятиліття щороку в Україні святкують День підприємця. Кращих бізнесменів Київщини привітав голова Київської облдержадміністрації Василь Володін та вручив відзнаки «Бізнес Київ Region Awards». Оголосили на заході про відкриття першої школи бізнесу в Київській області під назвою «Dream and Doing Kyiv Region». Більше про співпрацю державних структур та бізнесу в сюжеті Асі Хазової. Роберт Рудницький – керівник компанії, що надає транспортно-логістичні послуги та займається сервісною діяльністю. За бізнес-успіх його компанію нагородили відзнакою. Каже, що підприємцям важлива підтримка держави. Тому що фактично, якщо ми подивимося, бізнес – це не тільки про гроші. Фактично, кожен підприємець і кожне підприємство повинно формувати кругом себе ту культуру розвитку підприємництва, яка розвине нашу країну і дасть цей поштовх. Тому такі заходи важливі. Це відчуття того, що держава не пустила це на самотек. Бізнесу українському потрібна підтримка, особливо підтримка виходи на міжнародні ринки. Олександр Загорський – заступник начальника головного управління Державної податкової служби у Київській області. Вважає важливим відзначати сумлінних платників податків, котрі наповнюють бюджет Київщини та роблять Україну міцнішою. Розповів, що під час урочистостей кілька підприємців домовилися з ним про зустріч, аби розібратися у незрозумілих для них проблемних питаннях. Формат B2B дуже важливий для підприємців. Так вони налагоджують нові комунікації та співпрацю. Крім того, бізнес отримує відкрите спілкування з органами державної влади, знаходить порозуміння та відповіді на свої запитання. Загалом на Київщині працює близько 185 тисяч підприємств, а серед них 105 тисяч – це ФОПи. Василь Володін, голова Київської облдержадміністрації, розповів, що за цей рік в області з'явилося 7 тисяч нових підприємців, а до бюджетів Київщини всіх рівнів надійшло майже 23 мільярди гривень. Це на 22% більше, ніж у минулому році. Під час урочистостей він оголосив про відкриття першої школи бізнесу у Київській області під назвою «Dream and Do in Kyiv Region». Каже, правильна освіта для успіху підприємців вкрай важлива. Це школа, яка також буде допомагати, підказувати, проводити відповідні тренінги, проводити відповідні навчання для того, щоб підприємцям було простіше працювати. Під час заходу Василь Володін і Андрій Литвин, виконувач обов'язків директора Офісу з розвитку підприємництва та експорту при Кабінету міністрів України, уклали меморандум про співпрацю. Підписання документу сприятиме формуванню позитивного іміджу Київської області на міжнародному ринку. Такі заходи дуже важливі, оскільки йде мова про співпрацю між підприємством, малим середнім бізнесом та державою. Вони мають співпрацювати разом, аби побудувати синергію. Насправді, на сьогоднішній день бізнес не дуже довіряє державним установам, однак ми намагаємося разом спільно з адміністрацією ламати ці стереотипи та надавати практичну допомогу представникам бізнесу для їх подальшого розвитку. Ася Хазова, Кирило Шапарь, Сергій Краснощок, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».